Щохвилини у світі виникає потреба у переливанні крові, особливо в часи воєнних потрясінь і надзвичайних ситуацій. Лише у Дніпропетровській області таких пацієнтів буває 20 тисяч на рік. Порятунок життя постраждалого може залежати лише від доброї справи інших – донорів. У 2005 році Всесвітня організація охорони здоров'я визначила 14 червня як Міжнародний день донора задля популяризації донорського руху. Також у цей день зазвичай відзначають тих донорів, які безкоштовно приходять у пункти здачі крові. У Дня донора є свій девіз, він змінюється щороку. Цьогоріч він звучить так. Подумай про інших, здай кров, поділися життям. У нашому регіоні запланована низка урочистих заходів і концертів, а також флешмоб, який відбудеться у четвер, 14 червня о 19 годині на набережній Перемоги. З 11 по 15 червня у закладах служби крові області проводиться акція по здачі крові під девізом «Подумай про інших, здай кров». 14 червня, безпосередньо в день Всесвітнього дня донора, буде проводитись на базі госпіталю, обласного госпіталю ветеранів війни святковий заход, де будуть відзначатися ті донори, які безкоштовно, добровільно здають кров, які набули статусу почесний донор України, які 40 і більше разів здали кров та її компоненти.